Доброго ранку, в ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на території обслуговування патрульних не зафіксували жодної дорожньо-транспортної пригоди та не виявили водіїв, які керували авто в стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 38 викликів. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 30 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 12 дітей, з них 9 хлопчиків та 3 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кілограми 550 грам, найменша – 3 кілограми 100 грам. Хмельниччина недоотримала 171 мільйон гривень субвенції на компенсацію ризику населення, яке проживає на території зони спостереження Хмельницької атомної електростанції. Про це розповів міський голова Славути Василь Сидор. Борг накопився за період з 2014 по 2018 роки. Коли ми говоримо про продовження терміну експлуатації першого енергоблоку, коли ми говоримо про будівництво третього, четвертого, коли ми говоримо про ЖЕШу, коли ми говоримо про енергетичну незалежність, якби розбудову атомної енергетики, недофінансовувати громади – це трошки інше питання. Якщо ми не будемо бачити трьохрічний бюджет і не будемо володіти інформацією, що нас чекає, тому що що нас сьогодні турбує? Буде, значить, пайова участь чи не буде? Буде акциз чи не буде? Сьогодні уряд говорить, що ми скасовуємо. А скасовуємо це для міста, це, ну, для такого, як для нас міста, це 20 мільйонів. А як їх перекрити? За словами Василя Сидора, громада Славути мала б щороку отримувати 10 мільйонів гривень компенсації. Натомість останні 4 роки отримувала від 2,5 до 2,8 мільйонів гривень. Третя об'єднана територіальна громада формується в Красилівському районі, повідомляє Дмитро Василенко, консультант проекту «Пульс» при Хмельницькому відділенні Асоціації міст України. За його словами, розпорядження про це підписав голова обласної державної адміністрації Вадим Лозовий. У нову тергромаду з адміністративним центром у селі Заслучне увійдуть Заслучненська, Глібківська, Малоклітнянська сільські ради, а це 14 сіл Красилівського району. Дмитро Василенко каже, утворення цієї ОТГ не передбачене початковим перспективним планом області. Та поки триває процес добровільного об'єднання, перспективний план має рекомендаційний характер. Температура повітря із позначкою мінус вночі та дощ з мокрим снігом прогнозують синоптики на Хмельниччині. Про це повідомила завідуюча сектором метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, погода у Хмельницькому сьогодні буде прохолодною. Погода на Хмельниччині ще залишатиметься прохолодною. Температура вночі по області від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, у Хмельницькому близько 0 градусів, вдень по області 3,8, в обласному центрі плюс 4,6 градусів. Вночі істотних опадів не очікуємо. Вдень пройде невеликий дощ з мокрим снігом. Вночі та вранці місцями на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Впродовж наступних 4 діб переважатиме погода без опадів. Лише вдень 1 квітня є ймовірність невеликого дощу. Нічна температура підвищиться до плюс 1-6 градусів, денна до кінця березня підвищиться до 12-17 градусів тепла, а 1 квітня знизиться на 2-4 градуси. З 1 квітня починає діяти весняно-літня заборона вилову риби. Про це повідомляє начальник управління Держрибагентства в Хмельницькій області Андрій Полудняк. За його словами, любительське рибальство під час нересту дозволено виключно на визначених ділянках однією поплавковою або донною вудкою із одним гачком і спінінгом з берега. Любительська та спортивна рибалка в Хмельницькій області заборонена в усіх водосховищах, починаючи з 1 квітня до 9 червня, в усіх річках та кореневих водах до 19 травня. У системних водоймах – до 29 червня. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 8:00. Побачимось!